кукува. Ми сьогодні в Карпатах, ми прийшли на Остину. Тільки здені на хат, вона нам готує серйозну тусовку. В серйозних тусовках є в нових кросовках. Красиві дівчат і хлопці красиві, це всім зрозуміло. Бо ми з України, модель зі Львова, танцюють нам знову, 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 знову. Ми йдемо всі на тусу, на тусу, там.